Докладніше на цю тему ми поговоримо із Олегом Немчіновим, міністром Кабінету міністрів України. Вітаю вас, пане Олеже. Вітаю, доброго дня. З 1 вересня в Україні з ініціативи уряду поновилася приватизація державних підприємств. Розкажіть, будь ласка, яка була мотивація Кабміну ухвалити таке рішення? Адже в умовах війни ціна, очевидно, буде не найвища. Ну, в першу чергу, це набуття закону, верніше, він був законопроектом 7451, який розблокував приватизацію. Ну і, звичайно, бажання, щоб активи, які роками простоюють, в першу чергу, активи, які в громадах не використовуються, набули своїх нових власників. Це потреба для дуже багатьох релокованих підприємств, нових майданчиків. Це окрема тема, ви сказали, про спиртові заводи і про комбінати хлібопродуктів, це забезпечення продовольчої безпеки держави в умови того, що коефіцієнт, напевно, або відсоток того, що переробляється в Україні з сільськогосподарської продукції, збільшується в зв'язку з неможливістю вивезення сировини. Ну і багато інших чинників, серед яких, як в першу чергу, це можливість рестарту для багатьох регіонів відносно безпечних, залучення туди нових інвесторів, нової робочої сили, створення своєрідних таких точок росту. А як відбуватиметься, власне, сам продаж? Це будуть якісь відкриті торги за схемою, хто більше запропонує, чи за якимись іншими схемами? Ну, можна подивитися зараз це на прикладі трьох перших аукціонів 19, 20, 21 вересня. Фонд державного майна України, який координується, власне, через Кабінет міністрів України, він оголосив вже ці конкурси. Це три спиртзавода в Тернопільській області. Вони всі мають різну ціну, і кожен інвестор зі своїми фінансовими можливостями може окремо собі обрати один з об'єктів. Там різні ціни, там ціни, здається, від 25 мільйонів до, здається, 54 мільйонів гривень. Тобто можна знайти для себе варіант, який зробити. І саме головне, що, як ви, в принципі, в питанні дали вже відповідь, воно дійсно буде здійснюватися на майданчику відомому Прозоро продажі за адресою Прозоро Сейл. І будь-яка, скажімо так, юридична особа, фізична особа, яка має відповідні підтвердження своїх коштів, вона спокійно може брати участь у реалізації цих трьох спиртзаводів – Кобиловецького, Марилівського або Борщівського. А як щодо черговості, які підприємства виставлятимуть на продаж насамперед? От ми вже згадували приватизацію спиртзаводів, була інформація, що вони саме будуть першими. Чому саме вони і які підприємства наступні будуть? Я вже пробував фактично дати відповідь на це питання. Це питання продовольчої безпеки, це питання переробки сировини. Ні для кого не секрет, що до того, як завдяки участі особисто президента України і підписання угоди про розблокування експорту з чорноморських портів Одеського регіону сільськогосподарської продукції, дуже багато ресурсів, які ще з минулого врожаю зберігалися на зерносховищах, фактично були під небезпекою їхні втрати. В новий врожай вже починає збирати. А ці об'єкти, як спиртзаводи, так і комбінати хлібопродуктів, вони, власне, пристосовані як перше для зберігання певної кількості такої продукції, так і саме головне для переробки. Тобто можливість отримати додану вартість на переробці, наприклад, там зерна в спирт умовно, чи зерна в хлібобуличні продукти, макаронні вироби тощо. Тобто це те, що в принципі мало би зараз привабити. Але на цьому приватизація не закінчується. Дійсно, до кінця року Фонд державного майна планує приблизно 150 підприємств виставити. Окрім того, зараз фактично завершується інвентаризація тих активів, які міністерства, центральні органи виконавчої влади планують залишити в оперативному управлінні для забезпечення реалізації політик, які вони реалізують. А решта підприємств планується передаватися до фонду майна і так само в перспективі проводити їхню приватизацію. Скажіть, а чи зможе приватний власник бути ефективнішим менеджером, ніж держава? Чи є альтернатива, наприклад, можливість перезапустити роботу державних підприємств без продажу?
Ну, насправді, я можу тільки свою суб'єктивну думку висловити. Я вважаю, що, в принципі, приватний власник в умовах нашої економічної моделі завжди буде ефективніше, ніж держава, тому що він є значно мобільніше, він може пристосовуватися під потреби ринку, він може швидко переорієнтовувати свої напрямки діяльності тощо. Але мова йде в першу чергу зараз не про ті економічно активні підприємства, які працюють в інтересах держави, а в першу чергу на запуск тих майданчиків виробничих, які роками не використовувалися. Оцей закон, про який я згадував, він дозволяє не просто продавати майно, а продавати майно з обтяженнями. Це відома схема, яка роками використовувалась, доведення до банкрутства, коли вішалися судові обтяження і заборонялася в тому числі реалізація. Зараз новий власник, який буде наперед платити гроші, який буде платити не 10% там, заставної вартості, а 20%, він після набуття він вже буде сам вирішувати ці питання з обтяженнями і запускати то виробництво, яке йому цікаво для виробництва як там умовно продуктів харчування, чи можливо в перспективі перепрофілювання і використання цих там промислових майданчиків для виробництва чогось іншого. Ну, це добре. А які гарантії, що після приватизації підприємства збережуть свій профіль, персонал, активи виробничі, цільове призначення ділянок земельних тих же? Ну, почнемо з того, що я вже казав про обтяження, тобто в першу чергу це питання інвестиції, інвестування в статутний капітал тих коштів, які потрібно для збереження, для погашення, наприклад, заборгованості по заробітній платі, по податкових зборах, надходженнях тощо. Що стосується профілів і всього іншого. Ви ж мене в минулому питанні питалися про ефективного власника приватника. Ми відійшли від планової економіки, де треба було виробляти там певну кількість тонн човуна, певну кількість буханок хліба і літрів спирту. В даному випадку ринок формує ту потребу, на яку треба буде виробляти макаронні вироби, будуть виробляти макаронні вироби. Треба буде виробляти біоетанол зі спирту, будуть виробляти біоетанол. І в тому відношенні, звичайно, що приватний інвестор буде зацікавлений в тому, щоб його підприємство працювало і давало максимальний ефект від його роботи. Пане Олеже, я вам дякую за цю розмову. Я нагадую глядачам, це був Олег Немчінов, міністр Кабінету міністрів України.